Ты знаешь, в новогодние праздники вообще всегда они преисполнены чудес и осуществляют наши желания. И сегодня воплотится по меньшей мере одна мечта всех-всех мужчин. Вик, ты знаешь, о чем я вообще? Ну, давай подумаю. Напевно, Украина станет чемпионом света по футболу, правда? Это фантастика. Думаем далее. Я знаю, закрыть передачу «Дом-2» нарешті уже. Чоловікам стане легше. Нет. Давай подумаем. Ну все ясно, знизять ціни на бензин. І знову нет. Ти плохо нас, мужчин, знаєш. Ви знаєте, о чому мечтає настоящий мужчина? Море, сонце, пляж. А вокруг тебя куча, ну даже не куча, а море очаровательных красавиц в купальниках. Не верите, друзья? А чудеса сбываются. На сцені красуні і їхній вихід в купальниках від магазину «Virgin», що в торговому центрі «Формаркет», на другому поверсі магазин 261. Жінки, тримайте своїх чоловіків міцніше, дівчата в купальниках! І так, дівчатки в купальниках, на сцену! Чоловіки, де ваші оплески? Подивіться, які красуні на сцені. Женщины аплодируют, мужчины вздыхают. Я же не знаю, кто это не такая.
женский голос сильнее, чем чоловіки. А де Вітя? Вітя, не соромся, виходь. Не соромся. Я думаю, чоловіки тебе ж зрозуміють. Ну, действительно, действительно, я думаю, мужчины получили массу удовольствия от этого прекрасного бикини-шоу. Вот так вот. Ну, а мы будем продолжать нашу музыкальную паузу, и когда, пока девчонки будут готовиться к следующему своему уже финальному выходу, сейчас на эту сцену хочется пригласить еще одну начинающую очаровательную певицу. Не менш красиву, и вона, до речі, теж колись брала участь у конкурсах краси, наскільки мені моя пам'ять підказує. Она очень талантлива, она брала участие во многих и телевизионных, и просто шоу-проектах. Ваши аплодисменты, встречайте, Ирина Мулерчук! Вітайте! Добрий вечір! Вітаю всіх святами, бажаю вам всього самого найкращого. А зараз для вас звучить подарунок. Я замок будувала з кришталю, збираючи по крихтам почуття. Тобі казала я, тебе люблю, любити буду все своє життя. Тільки ти не почув тих слів, і посипався той кришталь. Вітер змів крихти почуттів і залишив одну печаль. Тільки присмаком на залишився по тобі селі. Я живу, та душа пуста, вкрив її нелюбові лід. Поцілунки твої, як вогонь, на вустах залишають свій слід. Я зберу їх до своїх долонь і розтоплю у серденьку цілунки твої, наче бриз, що в спеку мене освіжив. Бо любов найдорожчий сюрприз, хто любові не знав, той не жив. Чому любов приносить людям біль, і серце часом плаче від образ? Черстві слова, мов голки, звідусіль летять і колять душі кожен раз. Та скажу я собі сама, мов повітря твоя любов, хай у серці моїм зима, але бігає жилами кров. Та скажу я собі сама, як побачу тебе знов і знов, моїм серці цвіте весна, а весна – то і є любов. Поцілунки твої, як вогонь, на вустах залишають свій слід. Я зберу їх до своїх долонь і розтоплю у серденьку лід. Поцілунки твої, наче бриз, що у спеку мене освіжив. Бо любов найдорожчий сюрприз, хто любові не знав, той не жив. Поцілунки твої, як вогонь, на вустах залишають свій слід. Я зберу їх до своїх долонь і розтоплю у серденьку лід. Поцілунки твої, наче бриз, що у спеку мене освіжив. Бо любов найдорожчий сюрприз, хто любові не знав, той не жив.
Дякую. Ірина Мулярчук, ваші оплески. Ірина Мулярчук, ще одна спеціальна гостя на сьогоднішньому празднику. Ну, вернемся к тому, что было совсем недавно. Это выход в купальниках, уважаемые дамы и господа. И ты знаешь, Вик, мне кажется, что с такими девчонками, ну, на море, или даже не на море, а просто где-то в городе, мужчины даже иногда боятся знакомиться и прибегают к разным хитростям. А ты знаешь, что мне зараз нагадав? А ты мне зараз нагадав таку хитрість, яку використав один дуже розумний хлопець на Ютубі. Це зараз саме популярне відео, просто найпопулярніше. Я понял, о чому ти. Ти знаєш, да? Хто бачив, той обов'язково зрозумів. Ось такі хитрощі використовують у нас тепер зірки, в тому числі Артур Пирожков. Просто в пісні диктує свій номер телефона. Правда, ми так і не дозвонилися до нього. Так, ми зачитали всі цифри і так і не дозвонились к этому парню. Но, вы знаете, для следующего исполнителя уже никаким хитростям прибегать не надо. Потому что это действительно настоящий красавец и профессионал. Итак, ваши аплодисменты. Его песни звучат на всех радиостанциях нашей необъятной Буковины. Диски друкуются и продаются с шаленою швидкістю. Я видел. А ще, знаєш що, дуже гарні анекдоти, до речі, розказую. Якщо ви бачили, в ефірі завжди розказую на наших місцевих телеканалах. Он і не в ефірі розказує. А нам за сценою теж, до речі, анекдот класний розказав. І так зустрічайте. Давай потім його розкажемо. Шоумен, прекрасний ісполнитель і просто хороший чоловік. Михаил Грицкан, ваш аплодисменты. Михаил Грицкан, вітайте. Добрий вечір всім. З Новим роком всіх! Щастя, здоров'я, кохання, успіхів, удачі. Я почну свій виступ з таких слів. Прости за цвіти, що не все подарил, ведь я от любви все на світі забыл. Но помню, когда ты сказала мне «да», любила меня, терпела всегда. И как искупить мне былую вину, возьму перед домом цветы посажу. Лишь только нужна мне улыбка твоя, за это и стану садовником я. Прости за цветы, что не все подарил. Ведь я от любви все на свете забыл. Но помню, когда ты сказала мне «да», любила меня, терпела всегда. И как искупить мне былую вину, давай перед домом цветы посажу. Лишь только нужна мне улыбка твоя, за это и стану садовником я. Садовником в саду любви, сторожем и дворником лишь ты прости. Буду утро каждое цветы дарить и любить тебя, тебя любить. Буду я садовником в саду любви, сторожем и дворником лишь ты прости. Буду утро каждое цветы дарить и любить тебя, тебя любить. Красные розы прошепчут «люблю», тюльпаны подарят нам нежность свою. Тебя обласкают все их лепестки, лишь только меня ты как прежде люби. Моя королева, принцесса моя, изыскан твой вкус и душевность твоя. Я жизнь нам украшу цветами любви, где самый прекрасный цветок — это ты. Садовником в саду любви, сторожем и дворником лишь ты прости. Буду утро каждое цветы дарить и любить тебя, тебя любить. Буду я садовником в саду любви, сторожем и дворником лишь ты прости. Буду утро каждое цветы дарить и любить тебя, тебя любить.
Золотые цветы дарить и любить тебя, тебя любить. Буду я садовником в саду любви, сторожем и дворником лишь ты прости. Буду утро каждое цветы дарить и любить тебя, тебя любить. И любить тебя, тебя любить. Дякуємо. Тут Віка говорила за анекдот. Це якраз десь 8 число після Нового року зустрічається троє красавиць. Можна сказати, що наші. Ну не наші, то вже такі подружки такі. І кажуть, ну що, розказуйте, як Новий рік? Ну перша каже, я з любимим полетіла на Канари. Яхта, море, красота. Супер, отдохнула. Вернулась сейчас. Другая говорит, а я, говорит, в Австрию с любимым на горнолыжный спуск. Покатались на лыжах, на коньках, отдохнули, сауна. А ты где? А та говорит, а я в постели. А те две говорят, и было много народу. Для вас, для всех, ночной проспект. Ночному проспекту, и мне понятны желания твои. Так почему же на свете нет места, нет места, чтоб нам по душам поговорить? Так почему же на свете нет места, нет места, чтоб нам по душам поговорить? А наш роман, как закат поднебесный, лишь запылал и мгновенно погас. Ну почему, интересно, как в песне, любовь пробежала мимо нас? Ну почему, интересно, как в песне, любовь пробежала мимо нас? Нам через года бы возвратиться туда, только без обмана, где б ты подарила, где б ты подарила роман? Нам через года бы возвратиться туда, только без обмана, где б ты подарила, где б ты подарила роман? А я все жду и надеюсь на чудо. На эти окна, на сердце магнит. Могла бы нам, без сомнения, минута, минута одна всю судьбу переменить. Могла бы нам, без сомнения, минута, минута одна всю судьбу переменить. Нам через года бы возвратиться туда, только без обмана, где б ты подарила, где б ты подарила роман? Нам через года бы возвратиться туда, только без обмана, где б ты подарила, где б ты подарила роман? Возвратиться туда, только без обмана, где б ты подарила, где б ты подарила роман? Нам
через года бы возвратиться туда. Только без обмана, где б ты подарила, где б ты подарила роман? Где б ты подарила, где б ты подарила роман? Дякую. Так як тут я бачу дуже багато друзів наверху, внизу, і я думаю, що цей наш новий рік, 2011 рік, який принесе нам більше добра, тепла, дружби, розуміння. І хочу для всіх присутніх заспівати пісню, яка називається «Разом співаємо, друзі мої!» Друзі мої, зустріч з вами для мене це свято. Ми разом до самої зорі зможем кращі роки пригадати. Я гітару в руки візьму, оживуть запорошені струни, заспіваю вам пісню свою. Пригадаймо життя наше юне. Разом співаймо, друзі мої, згадаймо з вами в юності дні. Вип'ємо п'янкого вина, між нами дружба щира й міцна. Разом співаймо, друзі мої, згадаймо з вами в юності дні. Вип'ємо п'янкого вина, між нами дружба щира й міцна. Я радію, що ви в мене є, вами, друзі, я справді багатий. З вами серце зігріте моє, тим, що разом зумів вас зібрати. Разом співаймо, друзі мої, згадаймо з вами в юності дні. Вип'ємо п'янкого вина, між нами дружба щира й міцна. Разом співаймо, друзі мої, згадаймо з вами в юності дні. Вип'ємо п'янкого вина, між нами дружба щира й міцна. Між нами дружба щира й міцна. Разом співаймо, друзі мої, згадаймо з вами в юності дні. Вип'ємо п'янкого вина, між нами дружба щира й міцна. Вип'ємо п'янкого вина, між нами дружба щира й міцна. Дякую. А зараз я хочу запросити на цю сцену нашу гарну співачку Ксенію і подарувати вам пісню, яка називається «Любов як сон».
кружится голова. Всю жизнь болеть любовью мне бы. А ночь по правилам любви роняет лунный свет украдкой. И сердце просит, позови. Твоя любовь, моя загадка. Любовь, как сон, пусть длится он. Любовь, как сон, где мы рисуем сказку. Любовь, как сон, художником. Она, как кисть, на холст наносит краски. Она, как кисть, на холст наносит краски. Моя любовь, цветок в снегу. Ждала, когда снега растают. Я без тебя жить не могу. И пусть весь мир об этом знает. Я постелю тебе постель из лепестков цветов прекрасных. Любовь порвалась, как метель. Ее мы ждали не напрасно. Любовь, как сон, пусть длится он. Любовь, как сон, где мы рисуем сказку. Любовь, как сон, художником. Она, как кисть, на холст наносит краски. Дякую вам! Ще раз вас з Новим роком. Дівчат, бажаємо, щоб, як кажуть, сама краща сьогодні перемогла, а щоб всі були здорові, щасливі і любимі. З Новим роком вас! Дякую! Михаил Грицкан, ваши аплодисменты на конкурсе красоты. Продолжим, друзья. Знаешь, Витя, я никогда не розуміла фразу «краса врятує світ». Це що означає, що коли розпочнеться міжгалактична війна і на передній фланг, чи як це там у вас називається, вистроїть от наших дівчат-красунь моделей, то перемога буде за нами, правда? Ну ти знаєш, Віка, просто мужчини живуть по фізичному закону. Що-то відбавляється, що-то прибавляється. Ти знаєш, я вже давно думав над тим, що і нашу Верховну Раду, кстати, теж можна успокоїти лише женською красотою. Що ж, нашу сьогоднішню залу заспокоювати не треба, адже зараз ви просто повинні зірвати цей зал шквалами своїх оплесків, адже на сцені фінальний вихід наших красунь. Дами і господа, колекція свадебних платьев від дизайнера Романа. Роман Бардун, Дизайн Студіо, колекція Прет-а-Порте, Париж Делюкс. Ну, а на наших очаровательних конкурсантках будут ювелирные украшения, которые любезно предоставлены сетью ювелирных магазинов «Золото Льва». И эту коллекцию вы можете увидеть и приобрести
в самом большом ювелирном магазине Черновицкой области «Золотой центр», который находится именно здесь, совсем рядом, в пару метрах в панораме. Итак, встречайте, финальный выход наших конкурсанток. Зустрічаємо бурхливими, бурхливими оплесками. Це просто один крок до фіналу. Зустрічайте наші красуні! Aşktan
Ваші оплески – це наші красуні! Зараз для них найвідповідальніший момент. Підтримайте їх своїми оплесками! Напомню, що наші красавиці представляють колекцію свадебних платьев від дизайнера Романа. Роман Бурдун, дизайн-студія, колекція Прет-а-Порте, Париж Делюкс. І на наших красавицях ювелірні украшення – которые любезно предоставлены сетью ювелирных магазинов
«Золото льва». И ее вы можете увидеть в самом большом ювелирном магазине нашей области «Золотой центр», который находится в торгово-развлекательном центре «Панорама Черновцы». Та найбільші прикраси – це наші красуні. Милуйтеся ними, аплодуйте! Yalnızız bu yolda, hayat denilen oyunda. Önce seni, sonra beni bul dedi. Kırılma, yapma kalbim darılma. Nedeni var her şeyin. Arama. Sorma, sorma kalbim sorma. Bilirsin sen aslında, yok ki kaybeden aşkta. Üzülür gizlice mahzun gözyaşlarım, sessiz kalırım haklı gidişine. Dedi ki yalnızız bu yolda, ömür denilen rüyada. Sen sen ol, tutsak etme aşkı zamana. Kırılma, yapma kalbim darılma. Nedeni var her şeyin, suçlu sorumlu arama. Sorma, sorma kalbim sorma. Bilirsin sen aslında, yok ki kaybeden aşkta. Kırılma, yapma kalbim darılma. Nedeni var her şeyin, suçlu. Еще гучнейшие оплески нашим красуням. Уважаемые дамы и господа, напомню, что это был финальный выход наших красавиц на сегодняшнем празднике. И еще раз, с вашими аплодисментами мы хотели бы поприветствовать каждую из них. Вітайте! Перший номер – Юлія Вовк. Другий номер – Маркіна Наталія. Ваші оплески. Третій номер – Турак Алла. Іванець Маріанна, номер 4. П'ятий номер – Міла Міллер. Міщанко Анна, номер 6. І номер 7 – Волошин Наталія. Пашняк Анастасія, номер 8. Вероніка Кожакар, номер 9. Лена Кузнєцова, номер 10. Лаленко Лилия, номер 11. Баштан Инна, номер 12. Дучак Яна, номер 13. Кравчук Анна, номер 14. А тепер давайте усіх наших конкурсанток так само привітаємо оплесками. Ви знаєте, йде дуже тяжелая
распределение мест, потому что сегодня работы у жюри было очень-очень много. И пока они... Осталось буквально чуть-чуть подождать, когда будут объявлены результаты сегодняшнего конкурса. А пока что еще раз аплодисментами хочется поприветствовать тех людей, наших партнеров и спонсоров, которые помогли создать сегодняшний праздник. Итак, друзья, ваши аплодисменты. Торгово-развлекательный комплекс «Панорама Черновцы». Гірськолижно-туристичний комплекс «Вигово». Отель «Черемаш». «Соколиний камінь». «Гранд Більярд». «Боулінг клуб «Максимус». «Трансфорс». «Магазин Брокарт». «Детское кафе «Бэби Бар». «Кобзенка Айс Плац». «Черновицкий клубный портал «Клаб Сиви UA». «Магазин Наталюкс». «Клаб Сервис». «Студия звукозапису «Гигант». Ну, а, конечно же, информационные партнеры сегодняшнего праздника. Телеканал «Чернівці» и газета «Молодий Буковинець». Ну и, конечно же, фотопартнер «Культурная среда» «Геометрия.ру». Ну что ж, друзья, и вот сейчас мы узнаем за кулисами. Два зеленых нам дадут свисточка. И будем оглашать всех лауреатов, дипломатов и переможців нашого конкурсу. И, конечно же, победительниц. Ну, всі вони заслуговують, звісно, що ваших бурних овацій, а також квітів від наших організаторів свята і сертифікатів про те, що вони дійсно брали участь у такому прекрасному конкурсі. І так, призи всім учасницям. Що ж, а зараз нам з тобою трішки треба посунутися, звільнити місце для двох дуже важливих людей на сьогоднішньому святі. Це організатори нашого свята, генеральний директор Національного комітету «Міс Україна-Захід», директор конкурсу, народна артистка України Ольга Добрянська. Вітаємо на цій сцені! Ольга Николаївна. Ольга Николаевна Добрянская, ваши аплодисменты. Ну а также на эту сцену хочется пригласить руководителя торгово-развлекательного центра «Панорама Черновцы» Виктора Раблюка. Доброго вечора, вельми шановне панство. Я всіх вітаю з Різдвом Христовим і з наступаючим Старим Новим Роком і з усіма святами. Я зичу всім щастя, здоров'я. А всім дівчатам тільки перемог. І, як кажуть, що не важлива перемога, а важлива участь. Я приєднуюсь до цих слів і рахую, що ці дівчата вже всі переможці. Вони блискуче виступали на цій прекрасній сцені. Всім добра, щастя, всього прекрасного. Юний поклонник ваш, Олечка. Хочу подякувати всім, що прийшли на наше феєричне мероприємство. Постараємося наступного року ще більше вразити всіх вас. Файно, дякую. Дуже важко було вибрати найкращу з найкращих, тому що всі вони найкращі. Файно, дякую. Ну що ж, спасибо за такі прекрасні слова. Ну, а зараз той момент, якого всі так чекали. Еще немножечко, Виктория, чтобы видно было всю эту красоту. Итак, друзья, сначала у нас идут неофициальные номинации. Итак, первая номинация – это «Мисс Дружба». Хочется сказать, что когда выбирали эту номинацию, девчонки голосовали сами. Они выбирали между собой самую-самую дружественную, самую дружелюбную. Итак, в номинации «Мисс Дружба» 2011. Ваши аплодисменты. Кузнецова Олена. Кузнецова Лена. Місто Рівне. Ленточку другой стороной. С другой стороны.
Итак, следующая номинация – «Мисс Талант 2011». Торак Алла, місто Чернівці. Номер 3. Підтримайте, будь ласка. Итак, друзья, вы знаете, у нас было еще одно голосование по интернету, СМС-голосование. Итак, мисс Интернет награждается... Вовк Юлия, місто Луцьк. Ваши аплодисменты. Но мне тут подсказывают, что Юлечка вчера всех обыграла в боулинг в панораме. Мисс Талант. Мисс Талант. Маркина Наталья. Ваши аплодисменты, Маркина Наталья. Маркіна Лілі, Наталя, місто Рівне. Следующая номинация – міс Преса. Місто Чернівці, Лоленко Лілія. Ваші аплодисменти, Лоленко Лілія. Итак, друзья, еще одна номинация – міс зрительских симпатий. Мисс зрительских симпатий отримує Кожакар Вероніка, місто Чернівці. Вероніка сразила всех-всех-всех зрителей сегодня. Следующая номинация – мисс фото. Буковины 2011. Итак, отримує цю номінацію міщанко Ганна, місто Кіцмань. Ну что ж, друзья, сейчас мы переходим к официальным номинациям сегодняшнего конкурса. Итак, вторая вице-мисс Буковина 2011 года. Итак, друга вице-мисс Буковины 2010 року Інна Боштан, місто Чернівці. Аплодисменты, аплодисменты нашей второй вице-мисс. Итак, друзья, первая. Ага. А сейчас вторая вице-мисс Западная Украина. Волоша Наталья. Ваши аплодисменты. Ужгород. Следующая номинация. Первая вице-мисс Буковина. Дучак Яна, місто Чернівці. Итак, друзья, кто же у нас стал мисс фото Западная Украина? Миллер Мила.
Ваши аплодисменты, Миллер. Місто Львів. Милочка, получай свою прекрасную ленточку, диплом и, конечно же, подарок. Итак, друзья, мисс Черновцы. Я думаю, что сейчас нас все поддерживают. И жюри было одноголосно. Выбрали учасницю из города Чернівці. Кожукар Вероніка, місто Чернівці, міст Чернівці. А спеціальний подарунок для міст Чернівці від гірсько-лижно-туристичного комплексу «Мигово» – сертифікат на безкоштовне катання на один день для двох осіб. Гірсько-лижно-туристичний комплекс «Мигово» для міст Чернівці. Кожукар Вероніка, ваші оплески. Мисс Черновцы. Завтра на лыжах. Итак, друзья, следующая номинация. Первая вице-мисс. Западная Украина. Первая вице-мисс Западная Украина. 2010. Місто Львів. Іванець Маріанна. Ваши аплодисменты. Іванець Маріанна. И напомню, что для официальных номинаций у нас приготовлены подарки от Прокарт. Ну что ж, друзья, осталось у нас еще две номинации. Итак, мисс Буковина 2010. Я думаю, что все уже догадались. Це місто Чернівці, Анастасія Пашняк. Анастасія Пашняк також отримує сертифікат від гірськолижного туристичного комплексу «Мигово» на проживання на одну добу. «Мигово» – гірськолижний туристичний комплекс. Вітає тебе, Настя. Анастасію своїми оплесками. Ну що ж, друзья, апофеоз сьогоднішнього праздника. Итак, міс Западная Украина 2010. Анна Кравчук. Місто Рівне. Міс Западна Україна 2010. Анна Кравчук. Очень много подарков. Ну и, конечно же, еще специальный подарок от парфюмерного магазина Прокарт. Подарунок від магазину «Прокарт», а також сертифікат від гірськолижного туристичного комплексу «Мигово» на проживання на дві доби в «Мигово». Кравчук Анна і ваші оплески! Ну что ж, уважаемые друзья, это наша победительница «Мисс Западная Украина 2010» Анна Кравчук. Вы знаете, я попрошу немножечко помпезненькой музычки, потому что, друзья, и еще, девчонки, это еще не все призы, вы еще получите очень много призов за свое участие в сегодняшнем конкурсе. Ну а всем вам, уважаемые друзья, хочется пожелать
Счастливых, прекрасних новогодніх праздників! Вітаємо наших переможець, вітаємо усіх вас, святами вас, всього найкращого. І до зустрічі, пам'ятайте, краса врятує світ. До зустрічі на следующем конкурсі «Міс Западная Україна», «Міс Буковина Open». Итак, девчонки, на последний поклон, пожалуйста.